Добрий ранок в ефірі Таврійські новини в студії Оксана Страмнова. У Всесвітній день вишиванки близько 30 херсонців прийшли на набережну Дніпра поблизу пам'ятника корабелам, аби у танці відзначити це свято. Як все було, знає Ілля Контішев. Всесвітній день вишиванки було засновано 2006 року за ініціативи студентки Чернівецького національного університету Лесі Воронюк. У Херсоні з нагоди Дня вишиванки всьоме проводять захід сальса у вишиванці. У кожної нації є свої якісь знакові віхи. І для українців національними символами є калина, вишиванка. Да? Це символи якісь нашої сім'ї, нашої єдності. Це символи, які несуть в собі історію нашого роду. Я думаю, що вишиванку треба пропагувати і на півдні України. Останніми роками вона стає все більш популярною. Ми завжди на День вишиванки та на День незалежності танцюємо у вишиванках. І ми штовхаємо цю ініціативу у маси, і люди залюбки приходять. Тому що сьогодні херсонці мені жалілися у соцмережах, що у День вишиванки дуже мало заходів. Їх всі перенесли там на п'ятницю, на суботу. І я кажу про те, що ми нічого не переносили. Приходьте у День вишиванки на набережну традиційно, як і щороку. А незалежно від того, який це день тижня, ми танцюємо сальсу у вишиванках. На заклик організаторки відгукнулось близько 30 містян. Долучалися до танців як дорослі, так і діти. Що для них означає вишиванка, ми спитали в учасників заходу. Вишиванки вкладаються в труд матері. Коли вона дівчинки вишиває, коли дівчинка собі до весілля одну вишиванку. Тому це як символ матері України. Вишивка на наших вишиванках – це є нашим генетичним кодом українців. Вона символізує різні якісь моменти нашого життя українського. Ну і ми все-таки українці. Для мене День вишиванки – це день, коли можна вдягнути вишиванку, тому що в нашому повсякденному житті вона не дуже популярна. І якщо вона раніше була для українців повсякденним одягом, то зараз вона святкова, і для мене зараз дійсно свято. Тому що тягаючи вишиванку, я завжди відчуваю якийсь особливий святковий настрій. Хочеться просто посміхатись. Бачила дуже багато людей сьогодні в день, і коли вони бачили вишиванку, то посміхались. В кожному регіоні України є власні зразки вишивки, і якщо хтось сумнівається, що на півдні України не носили вишиванки, сходіть до краєзнавчого музею. Ілля Контішев, Ігор Петченко, Суспільне, Херсон. 17 травня на площі Свободи відбудеться ярмарок за участі майстрів Херсонщини та святкові заходи з нагоди Днів Європи в Україні. Детальніше про святкову програму кореспондентам Суспільного розповіла начальниця інформаційного відділу обласного центру народної творчості Наталія Вигоднер. До Дня вишиванки у нас пройде великий ярмарок майстрів. Він буде проведений 17 числа разом з танцювальним марафоном «Молодь Херсонщини майбутнє Європи», бо 18 травня – День Європи в Україні. І саме і в цей день розпочнеться міжнародний фестиваль «Мельпомена», тобто такий марафон мистецьких і культурних заходів пройде в п'ятницю, 17 травня, на площі Свободи. З другої години херсонці можуть одягати вишиванку обов'язково, приходити на великий ярмарок майстрів, купувати українські сувеніри, дивитися просто, зачаровуватись мистецтвом народних наших майстрів, підтримувати молодь талановиту, яка буде показувати європейські танці, надзвичайно українські танці, брати участь у загальних флешмобах. І хочу ще сказати, що ми обов'язково проводимо благодійні акції в цей день, бо вишиванка не тільки поєднує українців, вона може і врятувати життя.
І в цьому році ми збираємо кошти. Наша майстриня Альона Лаврик, яка працює у нас в центрі, вона готує дві вишиваночки маленькі для хлопчика і для дівчинки. Вони будуть за аукціону такого мистецького продані на площі Свободи. І просто просимо громадян робити благодійні пожертви в скриньку життя, яку нам надає дитяча лікарня обласна, онкологічне відділення, де лікується Ельза Саїдова. Це 8-річна дівчинка, хвора на гострий лейкоз. Творчий звіт у вигляді виставки. Так студенти Херсонського училища культури готуються до відзначення 75-річчя свого навчального закладу. Процес підготовки бачили кореспонденти Суспільного. В експозиції будуть представлені тільки роботи студентів, які навчалися в училищі в різні роки, розказала нам викладачка Оксана Котиніна. Взагалі рік працювали над підготовкою до 75-річчя. Звісно, підбирали виставку, тут роботи не одного року. Це роботи наших випускників, творчі роботи, навчальні роботи. Тут хотілося показати розмаїття того, чому ми навчили наших студентів. Тому що вони взагалі зможуть робити у своєму творчому житті. Це не всі техніки, а лише мала частка. Ми преподаємо. Ми взяли лише малу частину. На виставці представлять більше 100 робіт, виконаних у різних техніках: тканинний і нетканинний гобелен, батік, мотанки, розпис на гарбузі, сумки з тканин, валяння, розпис яєць та інші. Коли робиш експозицію, намагаєшся якомога більше показати. Але щоб не було вінегрету і кожна робота сприймалась окремо, як самостійна, нам довелось відібрати половину робіт і тут представити початок навчального процесу у студентів і закінчення їх творчого шляху, де повні роботи. І кінець їх творчого пути – дипломні роботи. Перше свої три роботи представить на виставці Євген Каранкевич. Це моя робота в техніці «Холодний батик», а я зобразив літо. Це мої спогади про дитинство, коли я їздив до своєї бабусі. Я завжди дивився ці дивовижні квіти і воду, і оці кораблики, які були біля нашого дому, на яких мій дідусь в свій час ловив рибу. Це дуже гарні спогади. Відібрали викладачі в експозицію до 75-річчя училища культури і дипломну роботу студентки 4-го курсу Тетяни Протопопової. Ця дипломна робота має назву «Лісова пісня». Я її на неї надихнулася після того, як прочитала ще один раз та сходила до театру «Лісову пісню Лесі Українки». І ось це моя фантазія, така моя робота, я так її побачила. Я її робила декілька місяців, і це дуже кропітка робота. Я і на навчальних заняттях робила цю роботу, і також по вихідним я приїжджала. Це не одна година, це дуже довго, це складно. Ти постійно або сидиш, або стоїш, ти в напрузі. І я хотіла як найкраще, як більше показати елементів, які можна використати в гобелені. Це можна побачити, це і гладке ткацтво, це і об'ємні елементи також. Відкриється виставка сьогодні о 15-й годині. Олена Проценко, Олександр Шепель, Суспільне, Херсон. А поки що це всі новини. Побачимось через півгодини.